Міст, який сполучає Олешин із Хмельницьким, в аварійному стані. Чи будуть ремонтувати і де візьмуть гроші? У Віньковецькій громаді відкрили третю місцеву пожежну охорону, яка обслуговуватиме 6 сіл. На Хмельниччині палац адвоката Самуїла Гешгоріна прийняв перших відвідувачів. Людмила Дзьомбас 15 років щодня ходить цією дорогою через міст над Південним Бугом до зупинки громадського транспорту мікрорайони Гречани обласного центру. Жінка каже, так вона дістається до роботи в Хмельницькому з села Олешин, де мешкає ці 15 років. Хвилин 12 я до зупинки йду. Якби нам маршрутка сюди ходила, то набагато зручно було б. Цілий день тут хтось ходить. Як я ходила вночі, і йдеш, і тут думаєш, вискочить хтось з курчів чи не вискочить. Тут було таке, що в мене видирали сумку одного разу, в сина забрали телефон. Лячно, каже, і переходити мостом, особливо взимку. В аварійному стані, машиною там не проїдеш. Та мостом, який сполучає село Олешин з мікрорайоном Гречани Хмельницького, машини їздять, бо іншого коротшого шляху немає, розповідає водій з Олешина Вадим Кметь. Приходиться користуватися цим мостом частенько. Кожен, хто на нього виходить або заїжджає, кожен несе сам за себе відповідальність. Ну, бо так як по всіх нормах, він не мав би права бути на цьому місці встановлений, і користуватися ним, можна сказати, що заборонено. Але і люди ходять, і транспорт їздить. Діти в школу тут ходять. 20-ту школу багато ходить, і в садочок водять. Всі, майже всі працюють в місті. Валентина Базилюк каже, коли саме побудували цей міст, вона не знає. Десь років 50-60 цьому мостові є. Люди весь час латали, підлатували. На запитання, чи не траплялося на мосту аварійних ситуацій, за її старостинства відповідає. Ну, не було, було всяке. І на швидкості їхали, і в річку падали з моста. Староста каже, до неї не раз зверталися жителі села з проханням і вимогами побудувати новий міст, бо ремонтувати цей сенсу немає. Дуже багато разів. Ну, звичайно, в цьому році не зверталися, та як знають, що у нас колективне звернення є від громади і дуже багато підписів, де більша половина людей, десь відсотків 70-80, просили за цей міст. Питання про цей міст стояло вже неоднократно і не перший день. За словами Валентини Базилюк, у 2021 році депутати Хмельницької міської ради ухвалили рішення будувати міст, який би сполучав Олешин з Хмельницьким. У 2022 році була виготовлена проєктно-кошторисна документація. Та повномасштабний напад Росії на Україну зруйнував ці плани. На останній сесії Хмельницької міської ради депутати ухвалили рішення передати функції замовника будівництва мосту від Олешина до Хмельницького службі місцевих доріг Хмельницької області. Це підтвердив і хмельницький міський голова Олександр Семчишин. Об'єкт насправді надзвичайно важливий, але що дуже важливо розуміти, він не буде будуватися за кошти міського бюджету. Тому що кошти міського бюджету ми наразі спрямовуємо на зовсім інші потреби, і ми передаємо функцію замовника іншій структурі, і він буде будуватися іншим коштом, державним коштом, коштом з інших ресурсів. Виконувач обов'язків директора служби місцевих доріг Хмельницької області Владислав Фалюс телефоном розповів Суспільному, офіційні документи в службу ще не надійшли, тому розповідає те, що йому наразі відомо про проєкт. Це буде нове будівництво. Будівництво буде згідно програми розвитку автомобільних доріг на загальне користування місцевого значення у Хмельницькій області. Фінансування буде об'єкту здійснюється за рахунок субвенцій з державного бюджету, місцевого бюджету, за бюджетною програмою. За його словами, вартість будівництва – 113 мільйонів гривень. На цей рік передбачені кошти 32 мільйони і наступний рік – 81 мільйон. Ну, знаю точно, що мостик буде однопрольотним 24 метри. Із його слів, цей проєкт не входить в будівництво дороги, лише міст з підходами. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина. Згоріло десь лісу у нас, получається, десь гектарів, мабуть, зо 3-4 молодих насаджень лісу. Згоріло десь гектарів 5-6 і долини. Ну, всі тварини вигоріли, там все ж весна, ж розумієте, це ж і тварини, і пташки, це все ж воно ж... Саме розмножається, саме сидить. І це все повигорало у нас повністю по камінниками. Всім селом тушили, двома, бо ще й не теченці сусідні. Була б ця машина, було б на очах би не перекинувся, бо перервали би полюбе. Житель села Охрімівці Михайло Штанько згадує останню масштабну пожежу у селі. Каже, створення нової пожежної охорони для села – необхідність. Ми від району знаходимося від пожежної ближчої частини, десь 12 кілометрів, десь 13. Вони не встигають. Поки доїхали до Звінькової, тут вже все, тут вже така, все, всім селом біжимо.
тушимо. За кермом Юрій Данилюк понад 20 років. Каже, раніше працював на екскаваторі і на тракторі, тому на пожежній машині їздити для нього не складно. Я сів за кермо, мені вперед сам потрібно включити масу з акумулятором. Далі я включаю запалювання і на стартер. Пожежна машина заводиться. Далі я включаю прибор, де розташовані освітлювальні прибори сигналізації, які світові показники, так? Далі я включаю звукову сигналізацію, передачу і поїхав. У нас на чергуванні дві людини, я і ще напарник. Ми приходимо на 8 годин на роботу і до 5 годин у нас чергування. Але ми живемо тут недалеко, в разі чого з центрального посту Віньковецької пожежної частини ДСНС нам надходить дзвінок. Ми приходимо сюди, заводимо автомобіль, передягаємося в бойовий одяг і їдемо на виклик. Окрім працівників місцевої пожежної охорони, створили команду добровольців, котрі у разі виникнення масштабної пожежі долучаються до її ліквідації. Михайло Штанько та житель сусіднього села Олександр Штангель – одні із них. Ситуацій багато таких появляється, що пожежники віньковецькі наші, найближчі, фізично не встигають просто. І так, якби, як при такій можливості, теж добровольцями стаємо, стараємося. Осіб у нас 8. 8 добровольців, які відізвалися. У Віньковецькій громаді 13 старостинських округів і 32 населених пункти, розповідає віньковецький селищний голова Володимир Лужняк. Довоєнний час, у 21-му році, в нас була якась така весна, що ми практично, навіть враховуючи цих дві наших місцевих пожежних охорони разом з ДСНСниками, ми не встигали своєчасно реагувати, гасити ті польові пожежі. І ми десь тоді прийняли рішення, що є необхідність створення ще однієї місцевої пожежної команди. Пожежно-рятувальний підрозділ місцевої пожежної охорони села Охрімівці обслуговує 6 сіл Віньковецької громади. За словами Володимира Лужняка, за 2 тижні роботи місцевої пожежної охорони у селі Охрімівці не було зафіксовано жодних надзвичайних ситуацій. Валерія Ковальчук, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина. Багато хто, особливо сили спецоперації, до того всього набору додають собі ще і розчини для інфузій і крапельниць. Юрій Кіян – лікар-спеціаліст військової частини Національної гвардії. Каже, після повномасштабного вторгнення хотів застосувати свої знання у війську, бо працював цивільним медиком. Зараз навчає санітарних інструкторів для фронту. У березні 2022 року у війську йому запропонували фельдшерську посаду. Як це не дивно, але потрібні були середня ланка, тобто фельдшера. Отак я, в принципі, одна перша моя медична освіта – це була фельдшерська освіта. Я погодився, з задоволенням зібрався і безпосередньо приїхав в частину. Це було 6 березня, як зараз пам'ятаю, була неділя. Після медичного коледжу у 2000 році закінчив Тернопільський державний медінститут, розповідає 47-річний Юрій Киян. Далі рік інтернатури за фахом неврологія, каже чоловік. А з 2001 року і до 6 березня 2022 року я працював лікарем-неврологом в Хмельницькому обласному серцево-судинному центрі. У військовій частині рік пробув на посаді санітарного інструктора, розповідає Юрій Киян. Свої знання з цивільної медицини поєднував з тактичною медициною, говорить медик. Навколо плечової кістки здавлюєте судинно-нервовий пучок, не тільки судинки. Намагався навчати це саме тактичної медицини, як я її розумів, з певними домішками медичного там чи лікарських знань, тобто не тільки пояснювати хлопцям чи показувати хлопцям, як воно робиться, але й на можливості пояснювати, навіщо це потрібно, які можуть бути помилки. У квітні цього року я вже був переведений на лікарську посаду безпосередньо сюди, в медичний пункт. Юрій Киян каже, санінструкторам намагається надати знання вищого рівня фельдшера. Тактична медицина, основа – це так звана домедична допомога. Задача все-таки моя, як лікаря, давати їм більш широкі знання, тобто використання медикаментів, необхідність або доцільність використання там ін'єкцій, які можуть бути наслідки, які захворювання досить серйозні можна діагностувати на початкових етапах. Намагаюся викладати елементи, мабуть, правильніше сказати, як в цивільному, сімейної медицини. Трошки всього вони повинні знати. Комплектація сумки бойового медика залежить від того, яку задачу він виконуватиме, каже Юрій Киян.
Тут знаходяться перев'язувальний кровозупинний матеріал, шини, термоковдри, те, що використовується безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Не тільки я їх вчу, я задоволенням від них вчуся, і відсотковому розрахунку сказати, чого більше, не скажу. За час своєї служби, каже Юрій Киян, підготував 30 санінструкторів. Михайло Жила, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Є згадки, і люди згадували місцеві, і є згадки в історії школи про те, що тут в підвалах були класи. Тобто дітей було настільки багато в тих повоєнних роках, що вони були змушені тут якось розгравати. І навіть тут проводилися уроки. Так, першим відвідувачем у день відкритих дверей розповідає про підвали у будинку приватного адвоката Перетурина одержаний архітектор та краєзнавець Іван Щурко. Каже, коли вперше побачили об'єкт, про підвали свідчили тільки віконечка на фасаді. Вони для нас в першу чергу стали відкриттям. Понад 300 квадратних метрів підвалів, і вони досить цікаві парусні і арочні склепіння. Є оці підпружні арки, які приймають на себе більше навантаження. Загалом досить якісна сама цегляна кладка. Тобто ці речі – ще одне свідчення цінності будинку загалом. І це також свідчення досить добре розвиненої системи опалення і вентиляції. Тому що це ревізійні такі отвори. Це означає, що в приміщеннях були печі або каміни, де палилося дровами. Першим відвідувачем у палаці показують, як у дореволюційних довідниках змогли знайти помилку у прізвищі власника палацу. Насправді прізвище адвоката було не Переторін, а Гершорин. Та кахлі мануфактури проскурівського виробника, котрими були оздоблено печі будинку, каже кандидатка історичних наук Оксана Лобко. В руках тримає одну з кахель, яку виробляв завод Шльому-Гальперне, і на усіх кахлях його, на усіх цеглах, які були вироблені, ставилась печатка, знак якості. Будинок адвоката у Дражні може стати популярним об'єктом серед туристів, каже керівниця туристичного клубу зі Львову Ганна Горшко. Зважаючи на те, що в нас зараз дуже добре починає розвиватися внутрішній туризм, і тут по місцевості довкола є ще певні об'єкти, воно гарно лягає в якийсь такий одноденний чи навіть двохденний тур. Я думаю, що буде попит на те, щоб сюди привозити людей і показувати їм, власне, як виглядали палаци тут на Поділлі в той час. Нагадаю, історична будівля 1910 року побудови впродовж всього періоду Радянського Союзу функціонувала як школа та палац піонерів. У листопаді 2022 року Фондом Держмайна України будівлю виставили на аукціон і в березні придбано благодійною організацією «Спадщина.UA» для подальшого дослідження та відновлення. Тетяна Ворожцова, Світлана Крентовська, Суспільне новини, Хмельниччина. Я бажаю Збройним силам України, щоб у кожного з них завжди біля себе був вірний товариш. Та щоб у них були сили захищати моїх трьох братиків, трьох сестричок і всіх українців. Наша перемога – це не боятися, що десь щось вибухне і не лякатися гучних звуків. І ще після перемоги ми всією родиною поїдемо на мамину батьківщину у Донецьк. Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.